Ну, можна вже підбивати остаточні підсумки саміту НАТО. Емоції зараз відходять на другий план. Натомість вже можна говорити про конкретні результати, зокрема позитивні результати та кількість, і ті види озброєння, які нам надають партнери. Чи покращить вона зараз ситуацію на полі бою і взагалом всередині країни? Так, дійсно, ми отримали досить різноманітну номенклатуру озброєння, техніки та обладнання, яке нам буде допомагати в боротьбі з російськими окупантами. Але перш за все я хотів би особисто подякувати міністру оборони Великої Британії Бену Волосу за допомогу від Великої Британії. Бо ну наскільки відомо, пану Волосу дуже не вистачає від нас, українців, путявки кожного дня, а мабуть і частіше. Тому в першу чергу дякуємо, пан Волос. А щодо загальної допомоги, то на сьогодні ми можемо говорити про те, що дійсно номенклатура вона розширилась. А в першу чергу Франція вона доєдналася до коаліції, ну скажімо так, країн крилатих ракет, які передають нам крилаті ракети авіаційного базування. До речі, що саме першою країною, яка передала нам крилаті ракети авіаційного базування Storm Shadow, була саме Велика Британія. Зараз доєднується до цього ще і Франція з ракетами Skyde. Це допоможе нам значно збільшити вогневий вплив на глибокий тил російських окупантів на частково окупованих територіях по їх об'єктам. Окрім цього, Австралія підтвердила прагнення передачі в Україні ще мінімум 30 одиниць Bushmaster. Це броньовики, броньовані автомобілі, які себе дуже добре вже зарекомендували в Україні під час інтенсивних бойових дій. Також, безумовно, Німеччина з пусковими установками ЗРК «Петріот» продемонструвала підтримку щодо збільшення нашого потенціалу протиповітряного захисту та боротьби з повітряними цілями. Але дуже несподіваним насправді було два моменти. Перший – це те, що Японія передає Україні обладнання для боротьби, високотехнологічне обладнання для боротьби з дронами. Це дуже важливо, тому що росіяни саме за рахунок розвідувальних дронів, а вони можуть підвищувати ефективність своєї артилерії, яка відстає технічно та технологічно від вже наших зразків. Це важливий момент по знищенню саме цієї компоненти. І другий момент також, який, ну, я навіть не знаю, як сприймати, але коли під час прес-конференції президента України Володимира Зеленського йому було задано питання щодо ракет «Атакамс» від США, саме після зустрічі Зеленського з президентом США Джо Байденом, то Зеленський, ну, спочатку він взяв таку собі паузу, потім він так посміхнувся і сказав, що не знає. Тому не було якогось 100% твердого «ні». Була така, ну, дуже цікава реакція, тому, ну, з цієї реакції можна також робити деякі висновки. Але якщо дійсно саме дискусія щодо передачі Україні «Атакамс», вона зрушила з якоїсь мертвої точки, тобто було зроблено перший крок, ну, це дійсно дуже гарний такий результат, як для початку. Ну, якщо про «Атакамс» ми ще тільки говоримо, і говорити ви, що зрушила з точки, з мертвої точки питання перемовин щодо цих ракет, то от інші види озброєння, точніше боєприпасів, Україна вже отримала. Зокрема, про те, що Україна вже отримала від США касетні боєприпаси, але поки їх не застосувала, про це заявив командувач оперативно-стратегічного групування «Таврі» Олександр Тарнавський, про це він сказав в інтерв'ю CNN. Вони можуть докорінно змінити ситуацію на полі бою, додав генерал, також зазначив, що ворог відмовиться від тієї території, де можна їх використовувати. Місця застосування визначатиме вище керівництво, втім, це не можуть бути густонаселені райони, навіть якщо вони окуповані російськими військами. От минулого тижня, пане Олександре, тільки ми говорили про те, що ухвалюється це рішення, про те, що тільки збираються передати нам касетні боєприпаси. Зараз вже нам говорять, що в Україні вони. От тим часом
до речі, якщо дослідити російські пабліки, то вони там вже пишуть і публікують якісь фото, що начебто Україна вже і застосувала ці касетні боєприпаси. Правда це чи ні, побачимо, але те, що Україна буде їх застосовувати, це точно. Хай там що, але виходить, що російським військовим потрібно напружуватися вже, адже ці ракети, точніше боєприпаси, вже в Україні. Так, безумовно, тим більше, що на відміну від російських аналогів, чи та радянських, тому що переважно це радянські аналоги касетних боєприпасів, які використовує Росія, західні, вони, по-перше, високоточні, вони мають значно більшу точність враження об'єктів, це перший момент. А другий, це те, що у касетних боєприпасів радянського зразку була негативна така сторона, і всі вони детонували після того, як безпосередньо падали на поверхню землі. І це спричиняло проблеми в подальшому на цих територіях, тому що велика кількість цих, які не здетонували суббоєприпасів, вони залишалися в землі як така собі міна повільної дії. Для деяких радянських зразків такий відсоток невідпрацьованого суббоєприпасу іноді становив просто катастрофічні 30-40%. У той час, як західні мають показник десь приблизно до 4-6% невідпрацьованих, не здетонованих суббоєприпасів. Тому росіяни розуміють і те, що окрім високої точності влучання цих боєприпасів, буде ще ефект максимальної детонації усіх елементів, які є або в снаряді ствольного типу для ствольної артилерії, або для реактивного снаряду реактивних систем залпового вогню. І до іншої інформації, звільнили за критику. У Росії позбулися генерала через його доповідь про проблеми на фронті. Йдеться про Івана Попова з позивним «Спартак». Попередньо у доповіді командувача 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Росії до військових він опублікував певну інформацію. Про це повідомив депутат Держдуми РФ Андрій Гурульов у себе в телеграмі. У ньому голос схожий на Попова, каже, що його позрадницьки і підло звільнили після того, як він на горі, так би мовити, висловився про проблеми в армії. Генерал піддав критиці відсутність контрбатарейної боротьби, станції артилерійської розвідки та масову загибель і каліцтва солдатів від артилерії противника. От публічна конфронтація між російськими силовими відомствами та всередині російської армії, вона, мабуть, починає наростати. Попов, до речі, також скаржився на неякісну контрбатарейну боротьбу. Тут хочеться згадати Пригожина з його Шойгу, Герасимов, де боєприпаси. От скільки ще потрібно часу, щоб такі деструктивні процеси всередині армії Російської Федерації почали відображатися у невдачах Росії на полі бою? Я думаю, що ми зараз знаходимося саме на цьому шляху до цієї деградації загальної системи управління та навіть їх не тільки системи управління передовими підрозділами, а навіть на рівні командування, на рівні оперативного командування, скажімо так. Міністерство оборони Російської Федерації – це не якийсь монолітний організм або монолітна структура. В Міністерстві оборони Росії є різні групи впливу. До речі, коли відбувався марш, так званий марш Пригожина на Москву, то його підтримували також в Міністерстві оборони відповідна група впливу. На Фрунзенській набережні на сьогодні можемо констатувати, що є група, яка знаходиться безпосередньо в тісних зв'язках з Лубінкою, тобто ФСБ, це кишенькові генерали ФСБ. Є група впливу самого Шойгу, яка знаходиться дуже близько до нього та підтримує його. І є група впливу такої, так скажемо, голубої крові. Це офіцери з досить такою вже довгою родословною, які від покоління до покоління вони були військовими. І вони окремою групою впливу намагаються протидіяти самому Шойгу. Тобто там досить така серйозна конфронтація та конкуренція між цими групами, які до недавно
були переважно латентного типу, тобто кулуарні. Це була такі кулуарні змагання на Фрунзенській набережні. Але після маршу Пригожина все це активізувалося. Чому? Тому що група впливу від Луб'янки, вона дійсно підтримувала Пригожина. І до неї відносився той самий Суровікін, до неї відносився Дюмін. Але інші групи, які були, ну, не зовсім згодні з Шойгу, зараз можуть саме попасти під цю чистку, саме як ті, які і нібито приймали участь у заколоті, хоча до нього не мали жодного стосунку. Тому це загострення, воно може мати, ну, досить цікавий найближчим часом якесь дійство. І коли мене, наприклад, запитували, а що буде після маршу Пригожина, чи це все, це кінець? Ні, це не кінець, це тільки початок. Будуть наступні акти, другий акт і так далі, але вже іншого формату. Це вже буде не якийсь там марш чи якась там революція. Це вже будуть більш внутрішні баталії. І зараз ми бачимо, що це починається. Один дуже чесний генерал заявив про те, як досить непрофесійно керують військами Герасимов та Шойгу. Цього дуже чесного генерала виводять вже в офіційну площину, медійну площину, через Гурульова. Це говоряча голова також від Міністерства оборони відповідної групи впливу. І все це вказує на те, що розпочинається досить цікава гра між цими групами. І вона буде впливати через деякий час на зону бойових дій вже в Україні. Чим? Саме тим, що повноцінно не буде працювати їх система управління, коли розпочнуться більш інтенсивні та активні чвари саме на Фрунзенській набережні, навіть кулуарна. Але головне, щоб це відбувалося, ну, як то кажуть, згідно за планом. От, до речі, про чвари і про розвал всередині російської армії може свідчити і сьогоднішня новина. Видання The Wall Street Journal написали, що Суровікіна, ймовірно, зараз утримують в Москві у допиті, тому що Російська Федерація підозрює його в тому, що він знав про плани Пригожина, про цей заколот, так званий марш Пригожина, але нікому не повідомив. Ну, у співучасті його ще не звинувачують, але там, тим не менше, от те, що Суровікін вже на допиті у Москві, це ж теж сигнал про те, що починаються ось ці деструктивні процеси вже розвалювати безпосередньо російську армію зсередини. Суровікін, дійсно, скажу так, коли дійсно Пригожин дав задню, коли він зупинив свій марш на Москву, у мене була перша думка, хто може стати з російських генералів першим на зачистку. Ну, це Суровікін та Мізенцев. Мізенцев дивно, але він залишився, поки що залишився на своєму місці. А от Суровікін так дійсно. Я можу говорити про те, що в Росії розпочинається процес деструктуризації їх загальної системи, усього управління, яке було в силових структурах. І ця деструктуризація, вона буде мати, ну, досить серйозні наслідки через деякий час. Цьому процесу вже покладено початок. Суровікін – це тільки початок, це треба розуміти. І найголовніше, що це розуміють і ті, хто були разом з Суровікіним та Пригожиним. Це весь такий достатньо глобальний процес, який розпочався саме наприкінці червня і буде продовжуватися надалі. Ми поки що не будемо бачити якогось впливу то більш на зону бойових дій або на події в зоні бойових дій, масштабний вплив. Але через деякий час дійсно все побачимо. І їх загальне руйнування, вся ця структура, вона вже відбувається. Ми можемо лише спостерігати. Спостерігати, і, до речі, ще одні наслідки від маршу Пригожина. Вочевидь те, що такі собі фортифікації навколо будівлі штабу Південного військового округу, який у червні захопили найманці ПВК «Вагнер», зводить російська армія, про це пишуть російські ЗМІ. До слова, штаб Південного військового округу РФ використовується для безпосереднього управління вищим командуванням окупаційними військами, що ведуть бойові дії проти України.
За даними місцевих, військові укріплюють периметр навколо будівлі кубами з піском. У деяких місцях ці споруди встановлюють у два ряди. Навколо штабу з'явилася посилена охорона, це близько 30 військових. За парканом штабу чергує бронетехніка у складі бронетранспортерів та бронемашин «ГАЗ «Тигр». Також місцеві повідомляють, що на даху будинку чергує снайпер. Нагадаю, що 24 червня бійці ПВК «Вагнер» захопили будівлю штабу Південного військового округу, а також розміщених там офіцерів, ну і тоді найманці не зустріли спротив. От, пан Олександр, чи може це теж свідчити про те, що росіяни до чогось готуються, тому будують такі фортифікаційні споруди? Ну, їм треба було це зробити раніше, але я так розумію, що вони не мали достатньої інформації щодо намірів Пригожина захопити цей об'єкт. Або мали і нічого не зробили, щоб завадити. Ну, питання. Навіщо якісь зводити там паркани, фортифікаційні споруди, якщо все одно їх ніхто не буде захищати? Ну, як Пригожин заходив в Ростов? Ми пам'ятаємо, в Ростові на той момент діяв план перехоплення фортеця, і поліція, ОМОН, СОБР, всі вони повинні були протидіяти найманцям Пригожина. Окрім цього, в Ростовській області велика кількість військових частин, які знаходяться безпосередньо близько до Ростову. Чому жодна з них не прийшла на допомогу своєму командуванню в обласному центрі? Ну, це дуже цікаво. Отже, ну так, фортифікаційні споруди вони можуть зводити, а хто їх буде тримати в обороні? Хто буде захищати цю будівлю? І від цього робимо відповідні висновки, який з цього може бути результат. То те ж саме, як, наприклад, в Білгородській області вони свого часу розмістили зуби дракону, лінії оборони, АРДК та Легіон просто взяли, проїхали повз них і продовжували собі їхати далі по основним федеральним трасам в напрямку тих населених пунктів, де потім вони знімали вже свої відео. А отже, так само з цією фортифікацією, до чого вони готуються? На показ. Вони багато що роблять на показ, щоб продемонструвати якусь діяльність. А ефективність? Ну, ми бачимо їх ефективність. Пане Олександре, ну і ще маємо кілька хвилин. Така новина про те, що окупанти стали використовувати так звані шахід-мобілі. Це старі автівки чи бронетехніка, набита вибухівкою, яку загарбники спрямовують до українських позицій і підривають дистанційно. Британська розвідка припускає, що це могли ініціювати підрозділи із Чечні. Більшість випадків застосування Росією саморобних вибухових таранів фіксували в районі Мар'їнки. Військові Британії зауважують, що саме чеченські війська володіють навичками використання саморобних вибухових пристроїв, починаючи з чеченських воєн 90-х років, які співпали у часі з появою там чеченських підрозділів. От наскільки складно протидіяти цим вибуховим таранам або шахід-мобілям, і яка найбільша від них загроза? Ну, я б сказав так. Не знаю, чому такий акцент саме на Чечні, на кадирівцях. Загально то кадирівці це в першу чергу тікток війська. А от де росіяни здобули такі навички, то це в Сирії, коли вони зіткнулися з ІГІЛ. Бо це в першу чергу тактика ІГІЛ, терористична тактика ІГІЛовців, які брали якусь середню або важку броньовану техніку, наприклад, танк Т-54-55 чи Т-62, завантажували його великою кількістю вибухівки і спрямовували на позиції або асадитів, або іранців, або, ну, знову ж таки, росіян в Сирії. Або повстанців також. Тобто там же ж всі воювали проти всіх. І вони могли мати, або там міг бути сам оператор цього танку, або його спрямовували вже автоматично, без присутності там якогось самогубця. І росіяни зараз вже не перший раз використовують таку тактику. Вони використовували танки, вони використовують МТЛБ, вони використовують інші броньовані засоби, не стільки автівки, тому що автівка дуже, вона дуже легко знищується. А ось знищити танк або МТЛБ, який на максимальній швидкості спрямований на твою позицію, дуже важко. На жаль, є загроза, тому що танк або МТЛБ можна дійсно завантажити великою кількістю вибухової речовини, і ефект від цього буде дуже-дуже руйнівний.
Поки що вдається упереджувати такі загрози за рахунок спостереження, розвідувальної діяльності за допомогою дронів і знищення артилерії або протитанковими ракетними комплексами та іншими засобами. Але загально то дійсно загроза дуже велика, особливо коли ми кажемо про нанесення досить суттєвого ураження окремі якісь позиції на якомусь напрямку, які росіянам треба прорвати. Почула вас, пане Олександре. Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру, поділилися своєю фаховою експертизою. Будемо раді бачити вас ще в етерах Апостроф ТВ. Нагадаю, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.